Hi guys! Ми продовжуємо тему медичні практики, і сьогодні ви дізнаєтеся, що в англійців є до біса багато спеціальностей, про яких українці навіть і не чули. So let's go! Part A. Hospital staff. Медичний персонал. The people who work in any type of workplace, including hospitals, are called the staff. Люди, які працюють, немає значення на якому робочому місці, називаються персоналом. Це стосується не тільки лікарень, а й взагалі будь-якого місця. Робоче місце, персонал – це буде слово staff. Staff в британському, staff в американському. The medical staff in British hospital belong to one of four main groups. Медичний персонал в британській лікарні належить до однієї з 4 груп. Перша група – a pre-registration house officer, PRHO, or house officer. Такі назви, знаєте, досить важко перекласти українською, але дослівно вона звучатиме як співробітник будинку попередньої реєстрації. House officer ще можна перекласти як посадова особа. В українській мові, ймовірно, і немає відповідника серед медичних професій. Отже, ця посадова особа, цей співробітник будинку попередньої реєстрації, is a newly graduated doctor in the first year of postgraduate training. Це лікар, який щойно випустився на своєму першому році після дипломної практики. After a year, he or she becomes a registered medical practitioner. По проходженню року вони стають зареєстрованими медичними практиками. In the current system of training, the foundation program, the name for these junior doctors is Foundation Year 1 Doctor, FY1. В поточній системі практики, яка називається базовою програмою, назва цих молодших лікарів – лікар першого року навчання по базовій програмі. Отже, оці house officer – це лікарі, які щойно випустилися і на першому році навчання по базовій програмі. Базова програма, до речі, що це таке? Це курс підготовки до бакалавріату. І от House Officer, PRHO, він на першому курсі цієї підготовки. Друга група – a Senior House Officer. Окей, Senior House Officer можна перекласти як старший лікар або старший інспектор. Ще перекладається як лікар-ординатор. So, a Senior House Officer, SHO, is in the second year of postgraduate training. Він на другому році після дипломної практики. The title is now Foundation Year 2 Doctor, FY2. But the old terms Senior House Officer and SHO are still used. Зараз ця спеціальність називається лікар другого року практики по базовій програмі, але старі терміни, такі як лікар-ординатор, або скорочено SHO, вони все ж таки використовуються. Третя група – a specialist registrar. Наголос іде на останній склад registrar, в британській англійській, до речі. So, short SPR. Це в нас дослівно перекладається спеціаліст-реєстратор. So, a specialist registrar is a doctor who has completed the foundation program and is training in one of the medical specialties. Цей лікар вже закінчив базову програму, оцю Foundation Program, і він зараз навчається по одній з медичних спеціальностей. There are also some non-training registrars, doctors who have completed their training, but do not wish to specialize yet. Є і такі лікарі, не практикуючі реєстратори, можна їх назвати. Це лікарі, які закінчили цю базову програму, але ще не хочуть ні в чому спеціалізуватися. Тобто мають загальні знання, загальну практику, а напрямок ще не обрали і по ньому не навчаються. І остання група – a consultant. A consultant is a fully qualified specialist. Повністю кваліфікований спеціаліст. There may also be some associate specialists,
senior doctors who do not wish to become consultants. Існують також асоційовані фахівці. Знов-таки дослівний переклад. Що це за такі фахівці? Це старші лікарі, які не бажають ставати консультантами. In addition, there is at least one medical or clinical director who is responsible for all of the medical staff. На додаток, є щонайменше один медичний або клінічний директор, який відповідальний за весь медичний персонал. Part B. Medical teams. Медичні команди. Consultant physicians and surgeons are responsible for a specific number of patients in the hospital. Лікарі-консультанти і хірурги відповідальні за певну кількість пацієнтів в лікарні. Each consultant has a team of junior doctors to help care for those patients. Кожен консультант має команду з молодших лікарів, які допомагають піклуватися про тих пацієнтів. In many hospitals there are multidisciplinary teams, which consist not only of doctors but also of physiotherapists and other allied health professionals. В багатьох лікарнях є також мультидисциплінарні команди. Вони складаються не тільки з лікарів, але й з фізіотерапевтів і інших суміжніх медичних працівників. Про цих суміжніх працівників ми поговоримо ще пізніше, в наступних лекціях. When patients enter or are admitted to hospital, they are usually seen first by one of the junior doctors on the ward, where they will receive treatment and care. Коли пацієнти поступають в лікарню, це в нас називається госпіталізація, admitted to. Коли вони госпіталізуються в лікарню, зазвичай перший, хто їх оглядає, це молодший лікар на певному відділі, куди поступає хворий. І там вони отримують лікування і піклування. The junior doctor clerks them, takes their medical history. Молодший лікар веде історію хвороби. Дієслово clerk в британській англійській зі звуком «а». Це і означає вести медичну історію хвороби. And examines them. І оглядає їх. Sometime later, the registrar also sees the patients and may order investigations or tests, for example, X-rays or an ECG. Make a provisional diagnosis and begin treatment. Трохи пізніше лікар, який реєстратор, registrar, це в нас вже спеціаліст, який закінчив Foundation Program і починає навчання на якусь спеціалізацію. От він відвідує пацієнтів і може замовити якісь обстеження або здачу аналізів. Наприклад, рентген або ECG – це в нас скорочення від електрокардіограма. Цей лікар робить попередній діагноз і починає лікування. The consultant, бос, консультант, приходить завжди в кінці. The consultant usually sees the new admissions, people who have recently been admitted to the ward for the first time, on one of the regular ward rounds, when the management of the patients is discussed with the registrar. Отже, наш бос-консультант зазвичай бачить новонадходжених людей, ті, хто щойно прибув у відділення, тільки на регулярному обході. Обход палат, як це у нас зазвичай називається в Україні. В той час, коли обговорюється ведення історії хвороби пацієнтів разом з реєстратором. Consultants also decide when a patient is ready to be discharged, sent home. Консультант також вирішує, коли пацієнта випишуть, відішлють додому. On the ward round, the consultant is accompanied by the team and a nurse, and they visit all the patients in the consultant's care. Під час обходу палат консультант іде в компанії, його супроводжують команда і медсестра.
і вони відвідують всіх пацієнтів, які знаходяться під опікою цього лікаря-консультанта. Отакий в нас порядок надходження в лікарні. Отже, прибуває пацієнт, його обдивляється молодший лікар, той, який на першому році базової програми, він же і веде історію. Вся брудна робота, як завжди, тим, хто менше рангом. Реєстратори в нас вже призначають якісь обстеження, якісь аналізи, а консультант, як і в наших лікарнях, лікар, приходить вже під кінець, коли все вирішили, і разок в день там заглядує винести свій вирок. Part C. Shifts. Зміни. Junior doctors now normally work in shifts, which means they normally work for 8 hours every day. For example, 7 a.m. to 3 p.m. and are then free until 7 a.m. the next day. Молодші лікарі зазвичай працюють по змінам, що означає, що їхній нормований робочий день – це 8 годин, наприклад, з 7 ранку до 3 дня, а потім вони вільні аж до 7 ранку наступного дня. After a week, they change to a different shift. For example, 3 p.m. to 11 p.m. or 11 p.m. to 7 a.m. Як пройде тиждень, вони міняють зміну. Наприклад, з 3 дня до 11 вечора і з 11 вечора до 7 ранку. The alternative system is to work from 9 a.m. to 5 p.m. every day and to take turns to be on call. Available to return to the hospital if necessary from 5 p.m. to 9 a.m. the next day. Альтернативна система – це коли працюють з 9 ранку до 5 вечора щодня, а потім по черзі лікарі знаходяться на виклику. To be on call – це бути на виклику. Тобто, як тільки їм подзвонять, вони мають, якщо потрібно, повернутися до лікарні. Така черга по виклику триває з 5 вечора до 9 ранку наступного дня. Days on call are set out in a rota. Дні, коли лікар буде працювати по виклику, вони зазначені в розкладі чергувань. Rota. Or list of names and times. Як і пояснюється, це список імен і годин. Doctors on call carry a radio pager or a bleeper. A device which makes a noise when someone is trying to contact them. Лікарі, які працюють по виклику, вони носять з собою радіопейджер або сигнальний пристрій. Це такий пристрій, який видає шум, коли хтось намагається з ними зв'язатися. Тож, персонал, команди, зміни ми обговорили. Рушаємо тепер до практики. Point 1. Make word combinations using a word from each box. Робимо словосполучення, використовуючи подані слова. Прочитаємо, які слова в нас є. Associate – асоційований. House – домашній, дослівно. On – на, provisional – попередній. Radio – зрозуміло. Ward – палата або відділ. Другий стовпчик. Call – дзвінок. Diagnosis – діагноз. Officer – дослівно офіцер. Pager – пейджер. Round – круг або повтор. Specialist – спеціаліст. Отже, комбінуємо. Associate Specialist. Ми казали, це у нас асоційовані фахівці, які не хочуть бути консультантами. House Officer – та сама посадова особа або FY1 – лікар на першому році базової програми. On call – на виклику, по виклику. Provisional Diagnosis – попередній діагноз. Radio Pager. Ward Round – обхід палат. 6.2. Match the descriptions with the job titles. Є в нас опис, є назви професій. Пробуємо поєднати одне з іншим. Перший опис. Dr. Graham has been a pediatrician for 8 years and is responsible for treating the children admitted to ward 60. Доктор Грехем був педіатром вже 8 років і відповідальний за лікування дітей, які поступають в 60-те відділення. Дивимося на списки посад.
Specialist Registrar. Спеціаліст-реєстратор у нас є. Пригадуємо, хто це такий. Це той, хто повністю закінчив Foundation Program. Medical Director. Це, відповідно, директор. Consultant. Лікар-консультант, який вже не тільки закінчив базову програму, але й пройшов спеціалізоване навчання по певному напрямку. SHO – це в нас лікар на другому році базової програми. PRHO or House Officer – це той, хто на першому році. So, our Dr. Graham has been a pediatrician for 8 years. So, he's not a CHO and he's not a PRHO. He's not a specialist registrar. Чому він в нас не спеціаліст-реєстратор? Бо реєстратор ще не має спеціальності, він тільки навчається на певну спеціальність, а цей лікар вже працює з дітьми, він має вузький напрямок. Отже, він у нас consultant. Second, Dr. Stewart has just started the second year of her foundation program. Доктор Стюарт розпочала другий рік базової програми. Ті, хто на другому році, в нас SHO. Senior House Officer їх ще називають. Dr. Singh has started his training as a surgeon. Доктор Сінг розпочав свою практику як хірург. Він ще не закінчив цю практику, він її тільки розпочав, тобто пішов вузьким напрямком, обрав собі хірургію як спеціальність. Відповідно, він Specialist Registrar. Той, хто закінчив базову програму і може обрати вузький напрямок, свою спеціальність. Dr. Phillips has just graduated and is working in a large hospital in Birmingham. Цей лікар не щойно випустився і працює в великій лікарні. Ті, хто щойно випустився, вони в нас House Officer or PRHO. And Dr. Miller is in charge of the medical staff in the Birmingham Hospital. Той, хто відповідальний за всю медичну команду, за весь медичний персонал, це в нас Medical Director. 6.3. Are the following statements true or false? Find reasons for your answers in A, B, and C. Чи правдиві ці твердження? Ну, давайте розглянемо перше. A medical graduate becomes registered 2 years after graduation. Студент-медик, який випустився, стає зареєстрованим, вноситься в реєстр тільки після 2 років, які пройдуть після випуску. Тобто має після випуску пройти 2 роки. Ну, а ми з вами з частинки A знаємо, що after a year he or she becomes a registered medical practitioner. Після вже року вони вносяться в реєстр. Отже, не 2 years, not 2 years, 1 year. The system of training doctors in Britain is called the Foundation Program. Система тренування лікарів, навчання, їх практикування називається Foundation Program, тобто базова програма, базове навчання. Yes, it's true. The name Senior House Officer is no longer used in Britain. Назва старший лікар вже не вживається в Великобританії. Вживається, ми з вами читали, що хоча це і стара назва, but the old terms Senior House Officer and SHO are still used. Все ще вживаються. The consultant is usually the first doctor to see new patients. Консультант зазвичай перший лікар, який бачить нових пацієнтів. No, it's false. Junior doctor. Як ми пам'ятаємо, на тих, хто менше рангом, вся брудна робота. Вони найперші, хто бачить нових пацієнтів. When working in shifts, all doctors take turns to be on call. Коли працюють по змінам, то всі лікарі по черзі працюють по виклику. That's false, because, знов-таки, брудна робота на новачків. По змінам, по виклику саме мається на увазі, працюють тільки junior doctors, молодші лікарі. 6.4. Complete the text of a PRHO describing her job. Отже, наш бідний студент, точніше, бідний молодший лікар першого року навчання описує свій робочий день. І нам треба вставити пропущені слова. When I get to the ward, the first thing I do is talk to the house officer who was on duty during the last
to find out if there have been any new. Розбираємося, що нам треба сюди вставити. Коли я добираюся до відділення, прибуваю на робоче місце, перше, що я роблю, це розмовляю з тою посадовою особою, якщо так дослівно перекласти, з тим хаус-офіцером, який був на чергуванні протягом останньої зміни. The last shift. І для чого він з ним розмовляє? Щоб вияснити, чи були якісь нові пацієнти, ймовірно. Нові пацієнти в нас називаються admissions. Ті, хто надходять. Admissions. Then I generally see the charge nurse. Потім зазвичай я відвідую чергового медбрата. Чому медбрата? Тому що далі говориться, що he. А так то nurse – це загальна назва і для медсестри, і для медбрата. He tells me if there is anything that needs to be done urgently, such as intravenous lines to put up or take down. Він мені каже, чи є щось, що треба терміново зробити. Наприклад, крапельниці, які треба поставити або зняти. Тут, до речі, в нас новенька назва теж з'являється intravenous lines. Крапельниці, і якщо ми їх ставимо, то кажемо put up, а якщо знімаємо, take down. Later in the morning, any new patients, which basically involves taking a history. Далі він щось робить з новими пацієнтами і каже, що насправді означає записати їх історію. Тобто він clock. I clock any new patients. Дієслово clock у нас означає якраз вести оцю медичну історію пацієнта, історію його хвороби. On Tuesday and Friday morning, the consultant does her ward, and I have to make sure I'm completely up to date on her patients. По вівторках і п'ятницях вранці консультант робить ward round, обход по палатам. Ward round. І я маю бути впевнений, що знаходжуся в курсі останніх подій, які стосуються її пацієнтів. After that, there are usually lots of things to do, like writing up request forms for blood and so on. Після цього зазвичай є багато чого робити. Наприклад, заповнювати бланки запитів для blood, це в нас кров, blood tests, для аналізів крові і так далі. In the afternoon, I have to prepare for any patients who are to be the next day. Вдень я маю бути приготований до того, що якісь пацієнти наступного дня випишуться, будуть виписані. Are to be discharged the next day. They are usually happy to be going home. Вони щасливі йти додому. And then, of course, there are the lectures and tutorials in the program on Monday and Wednesday. А потім, а вже ж, ідуть лекції і тренування, тюторіали в програмі, назва нашої програми Foundation Program, по понеділкам і середам. Over to you. How does the hospital training of doctors in your country differ from the British system? How would you explain it to a colleague from another country? Як система навчання лікарів в нашій країні, в вашій країні, відрізняється від британської? І як ви це поясните своєму колезі з іншої країни? По суті, в нашій системі, в нашому медичному персоналі тільки 3 людини, 3 посади. По факту. Може так то і більше, але по факту тільки 3. Лікар, медсестра, санітарка. That's all. Спробуйте побудувати своє пояснення для іноземного колеги. Ну, а далі попереду вас ще чекає додатковий тест.
Це в нас все були medical practitioners, а наступного разу ми поговоримо про медсестер. That's all for today. Stay tuned. See you next time.